Привіт! Це влог за Інсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як вклад у стосунки. Що це таке і як правильно його робити. Уявіть, що кожен з нас – це певна ємність. І хтось наповнений любов'ю, добротою, щирістю, а хтось сповнений страхами, невизначеністю, ранами. Іноді наш сосуд з тріщинками, і навіть коли ми його наповнюємо, все витікає. І про це важливо пам'ятати, коли ми будуємо стосунки. Я наведу 3 приклади, щоб було більш зрозуміло. 2 з них вони найбільш поширені у стосунках, а 1 – це про здоровий обмін у стосунках, давати, брати і взагалі про вклад. Перший приклад. Уявіть, що одна людина, вона як джерело. Вона наповнена турботою, любов'ю, щастям і готова ділитися цим і вкладати це у стосунки. А інша людина, її сосуд, він має тріщинки. Це як травми, недовіра, страхи. І у таких стосунках одна людина постійно вкладає, а інша лише бере. І їхній спільний сосуд такої пари, він постійно спустошений. І баланс давати-брати у таких стосунках, він порушений, бо одна людина постійно віддає, а інша лише бере, і їй цього мало. Другий приклад. Обидва партнери хочуть вкладатися у стосунки, але роблять це криво. І тут варто згадати відому книгу «5 мов кохання», бо у кожного з нас своя мова кохання. Ми відчуваємо любов по-різному. І уявіть, що вона, наприклад, любить каву і постійно готує зранку і собі каву, і чоловіку, хоча чоловік любить чай. І у таких стосунках постійно будуть образи, тому що вона начебто ж ділиться любов'ю з коханим, але не розуміє, чого він цього не приймає і не цінує. А він не розуміє, чого вона його не чує, бо він же ж любить чай, а не каву. І це також про те, що люди начебто і готові любити і вкладатися у стосунки, але вони не розуміють, як правильно це робити, і не чують одне одного. Третій приклад – це про здорові стосунки. У таких відносинах пара не лише хоче бути разом, але вона підходить усвідомлено до формування і будови цих стосунків. Тут є і щирість, і розмови, і уважність до потреб, до цінностей одне одного. В таких стосунках люди поважають вибір одне одного. І вони взаємодіють таким чином, щоб іншій людині було у цих стосунках добре, вона почувалася комфортно, радісно, щасливо. Вони піклуються про те, щоб задовольнити потреби своєї коханої людини таким чином, як вона це розуміє, як вона це відчуває. Якщо коротко, то це свідоме бажання дбати про благополуччя іншої людини. І в таких стосунках ти ділишся тим, що в тебе є не з потреби «так має бути», не така мотивація, а ти ділишся тому, що ти хочеш. І ми підійшли до того, що ж таке вклад у стосунки і як його робити. А для цього вам потрібно відповісти собі чесно на 3 маленькі запитання. Маленькі, але глибокі. І перше – це навіщо взагалі мені стосунки? Яка моя мета, чого я хочу мати стосунки? Друге питання – це що я можу і що я хочу давати своєму партнеру. І третє, дуже також важливе запитання – що я хочу отримувати в цих стосунках. Коли в першу чергу ми розуміємо для себе відповіді на ці 3 питання, ми можемо будувати стосунки усвідомлено.
Давайте на прикладі, щоб було зрозуміло. Уявімо, що моя мета у стосунках – це зростати з коханою людиною. Що я можу і хочу давати цим стосункам? Який мій вклад? Це підтримка, любов, повага, щирість, дотики. Що я хочу отримувати у цих стосунках? Також тепло, щирість, турботу, взаємоповагу, розуміння, прийняття. У такій парі кожен з партнерів, він вкладається у стосунки усвідомлено, з розумінням, не просто навмання, як я там собі уявив і роблю, а із повагою та увагою до потреб свого партнера, своєї коханої людини. Це є ключ до здорових стосунків, до здорового вкладу у стосунки та балансу давати-брати. Вклад у стосунки – це не тільки про те, що ми хочемо від душі щось робити, так? Це і про те, що ми робимо це з розумінням, щоб наша любов, наш вклад у стосунки, він був прийнятий і почутий нашою коханою людиною. Це про чесність, усвідомленість, турботу, яка не виснажує, а навпаки надихає. Бо важливо, щоб стосунки, вони були нашим ресурсом, адже це дуже потужний ресурс, до якого ми можемо звертатися, коли там у зовнішньому житті нашому відбувається якийсь колапс. Ми можемо прийти в нашу затишну оселю, обійняти нашу кохану людину і відчути, наповнитися з цього ресурсу, з цього джерела. І коли обидва партнери вкладаються як серцем, так і із розумінням, тоді такі стосунки мають шанс бути глибокими і щасливими.